капюшон сниму. Это что такое? Засновниками, першими керівниками першої демократичної, вільної, об'єднаної України, яка надзвичайна відповідальність, надзвичайна можливість. І тоді в сім'ї вольній новій
У сім'ї великій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Можливо, колись, може, незлим тихим словом. Ви про мене згадаєте. Ты что сзади напишешь? Ой, там есть то же самое, сполоса. Да, то же самое. Кстати, вот с этой фигнёй пришли еще стоять. Да. Это неправильно. США спонсор террора? Так побудь! Все, так лучше бы я вам свой пока запиши. Первая была. Рот закрыли. Да, закрыли рот свой. Написали этот Байден, что ну иду дому. А за что они стоят? Конечно, что за гроши. Наняли оці такі, як Януковичі, комуняки. Нанимають таких козлих, ідіоток таких. Крим просрали, этот, Донбас просрали, просрали і Україну, і за таких ідіоток, які продають душу дьяволу. Хай би мені 1000 платили б. Стоїть Либиця, срамота яка. Там ходили, в Криму ходили на референдум, в Донбасі ходили на референдум. Сиди вдома, сука ти такая. Чого ти йдеш туди? Просираєш Україну. Тобі, певно, жилося, так треба було в Росію їхати.